так працювати не хочеться. Що я вв'язався? Нет машины и не хотят. Повітряна тривога. Слава Україні! Ну що, друзі, настав час для фінальної, але не останньої серії про Таврію. Задача на сьогодні – поставити крапку у цьому проєкті та повертатися за звичну майстерню, створювати цікаві діорами та літачки. Для того, щоб зібрати Таврію, довелося довго шукати деякі рідкісні деталі. А тепер, коли вони в наявності, можна збирати Таврію та нарешті виїжджати на покатушки. Ну що, let's go встановлювати ось це все добро? Спершу потрібно завершити брудну роботу, яку ми й не планували виконувати на початку проекту. А тепер, коли Таврія блищить та тішить око, я не можу не приділити увагу на днище авто. Болгаркою з волохатою насадкою зачищаю конструктивні елементи від бруду та іржі. Після цього кожна деталь буде покриватися антикорозійною рідиною. Щоб не витрачати час, делегую цю задачу батьку, а сам іду збільшувати привабливість колес. Малярна лента аж ніяк не клеїться до гуми. Заміряю діаметр диска та вирізаю трафарет з картону. Для цього нанотехнологічним циркулем малюю дугу та вирізаю серцевину. А далі, як у найкращих традиціях, знежирюю, ґрунтую та фарбую. Щоб фарба була міцнішою до сколів, наношу товстий шар глянцевого лаку. Я вам ніколи не казав, що у мене батька приколіст. Гляньте, у який колір він пофарбував тормозні диски. Ну, мені подобається. Оригінально. Тупо козирна таврюха виходить. Поки я фарбував диски, батя вже обробив дно, пофарбував бензобак та почав встановлювати підкрилки. Я скептично відносився до підкрилків, бо їх завжди косо-криво кріплять і просто питання, на що воно потрібно. Це ж якийсь колхоз. Але від сьогодні змінив своє ставлення. Підкрилки значно збільшили привабливість колісних арок, зробивши зовнішній вигляд завершеним, наче це заводська деталь. Но головна їх задача – це додатковий захист кузова від бруду та корозії.
Ну що, встановив я колпаки. Це щось неймовірне. Звісно, що я вам це не покажу, бо не можна показувати таку красу на початку серії. Тому додивіться до кінця, але я вам кажу, це просто щось неймовірне. Це, колпаки за 55 гривень, плюс блакитні диски. А по ітогу просто шок. Ну що, поїхали далі. Тепер по нюансах. Буду замінювати бархатки, бо старі пішли хвилями і виглядає це взагалі негарно. Також під заміну підуть утримувачі капоту та демпфери. Як бачите, я їх навіть не знімав, коли фарбував машину. З іншої сторони та ж сама історія. Демпфер весь пожований, а утримувач без серцевини. З цієї сторони бархатка. Ого, вибух був тільки що. Бархатка вона взагалі розірвана. І багато хто з вас, бахкає, курва. Ай. Ну, коротше, десь бахкає хлопця та дівчатка. Відчуваєте цей момент? Я хочу, щоб ви відчули цей момент. Вдихніть зараз трошечки поглибше і прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Що він вам каже? Йобана, блядь, русня! Йобана русня! Еволюційна калюжа! Нація їбачів дітей і дідов! Демпфер капоту трохи складно монтується. Без чарівних слів, подряпаного капоту та фізичної сили не обійшлося. Що поробиш? Багато хто писав замінити упори багажника. Ну що, замінив. Та ляда почала тарабанити як кастрюля, через те, що нові упори дуже м'які та нефіга не тримають форму. А старі я вже встиг викинути у смітник. Тому це саме той випадок, коли раніше було краще. В
коментарях багато хто писав, що я не встановив гумову прокладку на замок. Дякую, що попередили, виправляюся. Ну що, настав найвідповідальніший момент – встановлення головного атрибута автомобіля. Ну що, настав час навести красу у моторному відділу. Придбав ось такий очисник. Батько каже, що ним можна мити двигун, нічого не знімаючи. Ця рідина не розчиняє гуму, тому можна не боятися взагалі за двигун. Дехто з вас питав, чим я мив головку блоків циліндрів. Ось такий дімер італійського виробництва. Але він коштує в 2 рази дорожче, ніж та червона рідина. Ну, перевірю, як вона взагалі працює. Також будемо міняти всі бачки. Придбав також кріплення для них. Ну, коротше, щоб все було по красоті. Ну що, let's go! Очисник являє собою концентрат, який розбавляється звичайною водою у пропорції 1:5. Таким чином, з однієї банки виходить 6 літрів готової рідини. А далі пензликом мазюкаю все, що приваблює погляд, та даю витримку у 10 хвилин. Вау, гля, прям до алюмінія. Обалдеть, як миє. Вимиває, так там таке старе було. Я думав, що не змиється. І ще раз тоді маш. Вот это прикол. Де як вимива? Щоб замінити бачок охолоджуючої рідини, зливаю воду з блока циліндрів та радіатора. Автоподбор. Бачок гальмівної системи має аварійний індикатор рівня рідини, а гальма Таврії – то взагалі окрема історія. Їх немає від слова «зовсім». Тому, перш ніж розганятися, потрібен деякий час на те, щоб звикнути до такої динаміки.
Ну і куди без тюнінгу. Батько сказав, щоб влітку дубцю не припікало, потрібно встановити сантехнічний кран на піч обогріву. Я не став задавати зайвих питань, просто роблю, що сказали. Мотор очисника вже колхожений попереднім власником. Переробляти нічого не буду, він працює, і це головне. І останній елемент моторного відділу – запаска. Щоб вона логічно завершувала композицію, пофарбував її у золотий колір. Далі фінальні приготування салону та наведення чистоти. Бути щасливим власником нового лобового скла трохи важко. Його просто неможливо вимити. Дзеркальна поверхня відображає кожну пляму та пилинку. Ну що, друзі, настав момент для найвідповідальнішої задачі цього проєкту – наліпити молдинги. Я взагалі не шарю, що воно буде, як воно буде. Але ми що, рукожопи? Ща все буде. Я відмітив висоту молдингу та наліпив нитку, яка мені вкаже пряму лінію, довж якої потрібно монтувати молдинг.
Клейча стрічка має дві окремі полоски, тому я вирішив спочатку відокремити тільки одну, щоб була можливість їх простіше коригувати. Після того, як все сподобалося, приклею їх остаточно. Клеїти молдинги було не так важко, як здавалося. Результат виконаної роботи мене більш як порадував. Звісно, є декілька місць, до яких можна причепитися, але в загальному вигляді вони наліпилися рівно та надійно. Ну що, друзі, все, Таврія готова. Дякую безмежно кожному з вас за увагу і окремо хочу подякувати моїх патронів, які, власне, зробили можливим реалізацію цього проєкту. Дякую. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago,
but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Way back a year ago.